13 червня – саме ця дата стала другим днем народження для Маріуполя, міста, у якому велися активні військові дії, але яке вистояло і таки залишилося невід'ємною частиною України. Наш наступний гість також із Маріуполя. Чоловік розповів, як боролися проти окупантів і чому Схід досі у війні. Дивіться далі. На всіх адміністративних будівлях Маріуполя вивісили державні прапори України. Це сталося 11 червня. До того були обстріли і так званий референдум. Це місто на Донеччині називають перлиною корони Ахметова. Там зосереджені медкомбінат імені Ілліча, Азовсталь, Азовмаш і Маріупольський морський порт. Багато хто події у місті пов'язував саме із цим олігархом. Говорили начебто і про фінансування сепаратистів. Аж поки все не вийшло з-під контролю. Тоді із мовчанки вийшов і сам Ахметов. Люди устали жити в страхі, устали жити в терорі, устали виходити на вулиці і попадати під пулі. По Донбасу ходять з автоматами, з гранатометами. В городах бандитизм і мародерство. Це разве мирна життя? Те, що Ахметов, Янукович і зрештою Путін відмовилися допомагати сепаратистам, стало переломним моментом, розповідає пан Андрій, мешканець Маріуполя. Коли вони побачили, що їх зрадив Янукович, зрадив Путін, зрадив Ренат Ахметов, олігарх, інші керівники, які були спонсором сепаратистів, їхніми режисерами і таке інше, вони зрадили. Місцева влада зрадила, населення залишилося одураченим. Зараз воно в розпачі. Хочуть, звичайно, миру, спокою і життєготіють до України. Від початку Майдану у його рідному місті зростала кількість прихильників як єдиної України, так і сепаратистів. Пан Андрій, корінний мешканець Маріуполя, називає себе патріотом рідної країни. Усі попередні 7 місяців від Майдану і до звільнення міста активно боролися і допомагали нашим військовим. Змогли точно з'ясувати, де у них осередок, де у них лігво. І вранці о 4:30 ранку 13 червня з ними було покінчено. Багато колорадів було знищено, багато втекло в Росію, багато втекло, на жаль, в Донбас, в Донецьк, туди інше. Зараз він відпочиває на Прикарпатті, каже, приїхав поспілкуватися із справжніми українцями, а також застерегти, щоб були уважними до біженців. Тому тижні я тут бачив одного біженця з Донецька. В розмові зі мною він зніяковів. З'ясувалося, що він етнічний росіянин, дуже підозріло себе вів. І я зауважив, що це, можливо, агент ФСБ, який буде тут зарезервований, через 5-10 років може бути активізований, провести різні диверсійні політичні дії. Кажу, а де, в яких організаціях участвував, бо я ж в Донецьку теж багатьох знаю хлопців. Хто ти за походженням? Він етнічний росіянин. Нічого українського патріотизму в нього нема. Взагалі далекі від цього. Наш гість переконує, на Донеччині є багато людей, які люблять Україну і готові стояти за неї до кінця. А от ті, що підтримували ДНРівців, потрохи приходять до тями. Треба фейсом по тейблу, щоб люди дещо зрозуміли. Вони думали, що це дитячий садок, що виступили проти своєї держави, де вони були громадянами, мали свої права, все інше. Особливо російські громадяни російського походження. Вони ж нічим тут не притискалися. Все телебачення, радіо, преса, все на російській мові. Швидше за все притискалися і притискуються етнічні українці досі. Маріуполь звільнили українські військові, у тому числі батальйон «Азов». І точно так же... Когда начали нести потери, начали имели заготовленную одежду, начали переодеваться, разбегаться по дворам. Весь район практически заминирован. Слава Богу, що наші сапери поки що отработали отлично, нічого не сработало. Наразі на сході триває активна фаза антитерористичної операції. Сепаратисти здаються у полон. Тих, що надумали втікати, Росія не впускає на свою територію, закривши кордони. Натомість в РНБО вже заявили, що АТО наближається до логічного завершення.